Свято Миколая продовжується у так званій сірій зоні, території, що наближена до зони бойових дій. Місію чудотворця-дарувальника взяли на себе волонтери Дніпра. Сюрпризи для малечі кілька тижнів збирали всім містом. Про що мріють діти Покровська та Красногорівки, та чи вдалося ці мрії здійснити, знає Юлія Трофімова. Два волонтерські бусики вщент заповнені подарунками. Пакунки прибули до першого місця призначення – Центру допомоги дітям у Покровську. Стасу 9 років. У закладі він всього 3 місяці. Проте вже встиг обзавестися багатьма друзями. У Святого Миколая хлопчик вірить. Це наш спаситель, як Бог, який дарить всім ігрушки, подарунки, які ви захочете. Тільки треба слухати. Миколая діти зустрічають із захопленням. Співають і танцюють. А потім – дівочі радості. Для вихованок центру волонтерки проводять майстер-клас із догляду за обличчям. Яні бути у якості піддослідної сподобалося. Мені вона носила маску, ну, це взагалі таке відчуття, вона стягується, і це взагалі капець. Сидиш і навіть розмовляти не можеш. Взагалі не знала навіть, що так робити можна. Тепер я буду так робити. У будинку мешкає 36 дітей. Усі вони або втратили батьків, або опинилися в тяжких життєвих обставинах. Заклад існує вже майже 20 років. Проте наразі переживає чи не найскладніші свої часи. До начала воєнних дій у нас таких острих потребностей не було, благодаря місцевим спонсорам, друзям, які у нас в місті. Ми були достатньо самообеспеченою організацією. Звісно, після початку бойових дій все стало намного тяжелее. Якщо б не підтримка волонтерів, воєнних, нам було б дуже тяжело. Саме тому серед подарунків, окрім смаколиків, засоби гігієни та одяг. Рушаємо далі. Наступний пункт – Красногорівка. Посеред порожніх вулиць лунає радісний зойк. Діти зустрічають волонтерок і волонтерів. З ними малеча знайома вже давно. Кілька разів юних красногорівців привозили до Дніпра відпочити та погуляти. Всі вони ходять до місцевої студії образотворчого мистецтва. Наразі це чи не єдина будівля довкола, де є електроенергія. У приміщенні зимно, як і на вулиці. Діти зігріваються танцями, а потім загадують Миколаю свої побажання. Я хочу закінчити відлічну школу, здати добре екзамени і теж хочу, щоб швидше війна закінчилася. Что еще, кроме телефона? Марія, як і всі, також мріє про мир, але не відмовилася б і від власного мотоциклу. Є у дівчини ще одна, найзаповітніша мрія. Я хочу стати грімером і вчусь рисувати на лицях навіть просто звичайною краскою, гуашю. Я на подруги експериментую іноді. Керівниця студії розповідає, діти приходять на заняття, незважаючи на жодні обставини. 2 роки тому вони мали власне приміщення, потім його втратили. Їх прихистила місцева бібліотека. Тепер переїхали до будівлі колишнього дитсадка. Іноді буває громко, і дуже громко. І діти іноді приходять, вони прежде чим рисувати, починають обмінюватися мнениями, де ти був, а ти слухав чи ні. Но тоже уже привыкают к этому, как-то приспосабливаются. Оно реже, но все равно звуки эти нас преследуют. Пані Ольга мріє створити виставку робіт своїх вихованців, а також закупити для них більше посібників з малювання та різних видів мистецтва. Вона впевнена, що може покластися у цьому на волонтерів і волонтерок. Ну, Донбас – це теж Україна, да? Тобто ми приїжджаємо сюди в гості просто так. Ну, да, звісно, ми стараємося привезти подарки, ще щось, закрити якісь потребності, нужди. А плюс достатньо серйозна психосоціальна допомога. Да, бомбять, да, війна. Ну, чужих дітей не буває. І от Миколая приїхав на Донбас. Юлія Трофімова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.